кропітка робота в архіві після півроку пошуків артефактів. Знаходили якісь рештки на поверхні, то намагалися за можливості закладати шурфи, тобто невеличкі розкопи, які нам давали можливість точно встановити послідовність залягання шарів в цьому місці. Так, група вінницьких археологів минулоріч досліджувала, що ж приховує від сучасників вінницька земля. Найбільше відкриттів зробили на території П'ятничанського лісу. Там виявили одразу три раніше невідомих археологічних об'єкти. Це, зокрема, великий курганний могильник, це також одне ранньомодерне поселення, орієнтовно 16-17 століття. І, напевно, найцікавіша пам'ятка – це двошарове поселення періоду пізнього палеоліту, 18-10 тисяч років тому, і також скіфського часу, другої половини першого тисячоліття нашої ери. Натрапили навіть на майстерню кам'яної доби зі скам'янілими кістками і знаряддями праці. Цю та ще з півтора десятки локацій внесли до археологічного атласу – стратегічного містобудівного документу. У ньому фіксують місце розташування об'єктів культурної спадщини та історичних пам'яток. Це, перш за все, розвідка тої археологічної спадщини, яку ми маємо на території, нанесення цих об'єктів безпосередньо на мапи. Ціль – це для того, щоб врівноважити містобудівну діяльність та археологічну частину культурної спадщини міста. Над створенням атласу працювали не лише фахівці краєзнавчого музею і департаменту архітектури та містобудування, а й спеціалісти Центру історії Вінниці. Його директор певен, археологія цікава не лише в контексті давніх часів. Нині є величезна кількість недосліджених плям, зокрема й періоду Української революції. Один із важливих епізодів – виявлення у Вінниці військового кладовища, де поховані воїни УНР та Галицької армії. Близько сотні років тому їх скосила епідемія тифу. Наразі пошуківцями створений інформаційний звіт на основі, в тому числі, документальних, архівних джерел. Вирішується питання про продовження цього дослідження. Левова частка цвинтаря тягнеться вглиб території 45-го заводу. Фахівці припускають, там на гектарі більше 1500 поховань. Щоб ця трагічна подія не стерлася з міської пам'яті, в подальшому на місці захоронення планують створити меморіал. Позначити цю ділянку, створити певний простір для можливості доступу туди, як вінничан, які проживають поруч, так само, як і відвідувачів, тому що, насправді, з моменту виявлення в вересні 2020 року на запит до Центру історії Вінниці зверталась величезна кількість і дослідників, і, як не дивно, родичів, можливо, не завжди прямих родичів, там, наприклад, внучатих племінників, тих людей, в яких в родинній пам'яті або завдяки документам збереглась історія, що ці люди померли у Вінниці від плямистого тифу під час епідемії. Створення атласу коштувало міському бюджету майже 200 тисяч гривень. Над виготовленням документу працювали впродовж року. Та фахівці переконують, у вінницькій землі ще чимало артефактів, які наразі недоступні дослідникам із різних причин. Софія Бабейко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».